12 година в Україні, на інтері час новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Село Водяне неподалік Маріуполя знову під ворожим вогнем. Близько 9 ранку бойовики обстріляли його з артилерії. Загалом сьогодні на сході зафіксовано 15 обстрілів. Окупанти били по Авдіївці та Луганському. Минулої доби ворог атакував майже 80 разів. Одного українського бійця поранено. Найбільшу активність ворог виявляв під Авдіївкою, Луганським, Зайцевим та шахтою Бутівка. Протягом всієї доби ворог практично не припиняв там обстріли з мінометів калібру 120 та 82 мм. Захисників Авдіївки та шахта Бутівка ворог також обстрілював з танків. Селище Зайцеве під Горлівкою бойовики цієї ночі обстріляли з гаубиць. Цей населений пункт розділений навпіл між українськими військовиками та російськими найманцями. Окупанти ведуть вогонь із приватних садиб, тож ліквідувати ворожі вогневі позиції наші бійці не в змозі. Про ситуацію в одній з найбільш гарячих точок далі Ірина Баглай. За окупованого Зайцевого по підконтрольній частині цього ж селища бойовики випустили кілька десятків снарядів. Один за одним просто рухнули приватні будинки. Прямо в поселок. Стріляли прямо в поселок по жилим домам. Все. Ще з місяць назад 122-й, Д-30-й теж вложили. Прямо в середину поселка. Слышно, як шуршить. Снаряд шуршить. Сергіїві добре видно, звідки гатять такими снарядами важковаговиками бойовики. Оборонці щоночі найманці атакують зі стрілкової зброї, але назовні виходити бойовики не ризикують, лише позначили себе прапором неіснуючої ДНР. Окупована частина Зайцева у військових як на долоні, та дістати своїм озброєнням і ліквідувати ворожі міномети не можуть. Тем, чем можно, достать не можем. А вот минометы, все, ну, конечно, работают оттуда. Все. Здесь просто, если посмотреть, там все в домах. Где там вот между, среди, оттуда где-то, конечно же, оно и стреляет. Активізуються бойовики щоразу, як відбувається ротація, а це раз на місяць. Зайцевську школу переобладнали під свій штаб. От вишка, соответственно, оттуда дорога з Горловки йде сюди. Кожне утро, где-то орієнтировочно, 5:30, колонны заезжают туда, по всей видимости, у них здесь происходит какая-то или замена нарядов, возможно, продовольство подвозят. И вот так вот прямо колонны видно. Иногда бывает даже порядка 40-50 машин. Військові припускають, підвозять і боєприпаси, адже потім і місцеві, і армійці бачать. Це допомога, від якої в городах у селян вирви, а стіни стають як решето. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Четверо українських військових постраждали внаслідок пожежі у Троїцькому. Це селище знаходиться саме на лінії розмежування на Луганському напрямку. Напередодні ввечері зайнявся будинок, у якому і перебували бійці. Постраждалих гелікоптером доправили у шпиталь Дніпра. У всіх опіки різного ступеня тяжкості. Військова служба правопорядку з'ясовує обставини інциденту. Успішне випробування нових потужних ракет провела Україна. Як повідомив секретар РНБО Олександр Турчинов, під час тестів перевірили систему керування та точність ураження цілей на максимальній дальності. Ракети, розроблені Укроборонпромом та Державним космічним агентством, точно вразили цілі. Збройні сили України вже почали утримувати нову потужну ракетну зброю. У Черкасах викрили угруповання фальшивомонетників. Як з'ясували слідчі, підробки виготовляли на окупованих територіях. Одного з кур'єрів банди СБУ затримало, коли він спробував продати липову готівку. Під час обшуку в його поплічників оперативники виявили і передали на експертизу 1 000 000 гривень, 130 тисяч доларів, майже 8 тисяч євро та 43 тисячі російських рублів. Встановлено, що фальшиву іноземну валюту ввезено з тимчасово окупованих територій України. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 199 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Одна людина загинула, ще двоє травмовані через вибух бойової гранати на Харківщині. У селищі Орілька Лозівського району господар квартири вирішив похизуватися гранатою РГД-5 перед гостями. А коли крутив її в руках, висмикнув чеку. Від вибуху чоловік загинув на місці, двоє його друзів в лікарні. Їхній стан лікарі оцінюють як стабільно тяжкий.
В Одесі поліція упіймала банду озброєних грабіжників. Затримали бандитів біля пункту обміну валют під час спроби пограбувати чоловіка, який обмінював велику суму грошей. Про результати операції повідомив начальник місцевого слідчого управління. За даними правоохоронців, із 6 зловмисників один виявився адвокатом. Вони знайшли зброю, гранати, наркотики. Тепер кожному загрожує до 10 років тюремного ув'язнення. У Тернополі затримали жінку, яка вербувала дівчат для роботи повіями у Польщі. Жителька Чернігова, майбутніх працівниць секс-індустрії, набирала через соцмережі. Потім допомагала оформити документи і відправляла за кордон. Зараз правоохоронці встановлюють усі деталі справи. Нами було задокументовано два факти. Остання завербувала двох тернополянок, які є між собою родичами. У зв'язку з тим, що в одної з дівчат малолітня дитина дуже хвора, остання змушена була їхати в Республіку Польща на таку роботу. На даний час нами встановлюються ще особи, які могли постраждати від таких дій вербувальниці. Продовжуємо випуски тепер до інших тем. Кабінет міністрів пообіцяв виділити на капітальний ремонт українських автошляхів 30 мільярдів гривень. Це утричі більше, ніж торік, каже глава уряду. За ці кошти планують провести поточний ремонт регіональних доріг та реконструкцію магістралей державного значення. В цілому стан доріг в країні є абсолютно незадовільний. З цієї зими ми вийшли з відповідним розширенням зони руйнування українських доріг. Я думаю, що все ми це бачимо і розуміємо. Зрозуміло, що люди скажуть про те, що чим більше виділяють коштів на дороги, тим більше вкрадуть. Я вважаю, що нам потрібно так побудувати процеси тендерів, відкритості, контролю якості, що є дуже важливим, щоб все було абсолютно відкрите і доступне. А поки що українські дорожники вдаються до оригінальних ноу-хау. В Полтаві от замість асфальту використовують звичайну землю з узбіччя. Скільки прослужить такий ямковий ремонт та що отримали за впровадження диво технології полтавські новатори, про це дивіться далі. Дорога міжнародного значення Київ-Харків. На мосту через Ворсклу дорожні служби проводять ямковий ремонт. Щоправда, використовують власний екстравагантний метод латання дірок в асфальті. Ями засипають землею з узбіччя. Автолюбителі вкрай здивовані і знімають на відео. Красавці, от це технологія в Полтаві ремонту асфальту. А технологія асфальту крутиться. Де ми його зараз можемо 5 часов? Керівники не оцінили старання винахідників. Після того, як відео з'явилось в інтернеті, працівники служби автомобільних доріг області негайно скликали нараду і почали роздавати підлеглим на горіхи. А потім ми сміємося з цих роликів, а ми повинні сміятися від себе в цих роликах. Тузу виговор, Шаправському виговор, виконуючому обов'язки Карловки Сидорчуку виговор, мастера фамілія, Пономарьову виговор, Дьяченка уволить. Очільник дільниці визнав, його підлеглі порушили всі можливі технології. Виконавці робіт проігнорували повністю всі можливі, неможливі моменти виконання робіт, ліквідації ямковості, які повлекли за собою такий резонанс в масовій інформації. Під час виконання цих робіт. Вечором була ситуація виправлена, але це вже було пізно, тому що було зроблено те, що зроблено. У службі автомобільних доріг, які здійснюють технічний нагляд за виконанням робіт, кажуть, через мізерну зарплату професіонали та старанні працівники в державному підприємстві «Укравтодор» не затримуються. Систематичне недофінансування вимило із дорожньої галузі кваліфіковані кадри. Низька заробітна плата, дуже добре, що вона в цьому році підвищилась. Такий дорожній робітник отримує близько 5 тисяч гривень, то раніше це не дотягало і 3 тисяч гривень. Не дало змоги укомплектувати бригади людьми, які адекватно оцінюють ситуацію і реагують на неї. Наступного дня, після того, як відео з'явилось в Ютубі, працівники «Автодору» таки відремонтували дорогу, як належить.
Ольга Клюєва, новини, телеканал «Інтер», Полтавська область. Поступися дорогою швидкі. Під таким гаслом в Одесі співробітники патрульної поліції разом з лікарями влаштували спільну акцію. В годину пік вони вийшли на Жваве перехрестя і роздавали водіям листівки та наклейки з написом «Даю дорогу 103». Нині по всій країні проходить місячник безпеки руху. Мета акції – привернути увагу до культури водіння. Медики нагадують на те, щоб оперативно дістатися до пацієнтів. У них є усього 10-15 хвилин, отже кожна зайва секунда – це питання життя або смерті. Естафету акції одеські поліцейські передали вінницьким колегам. 85% водителей пропускают, однако 15% это невнимательные, либо просто хамят. Поэтому мы хотим сократить эти 15% до нуля. Масова загибель котів у київській багатоповерхівці. Мешканці знайшли мертвих тварин у підвалі свого будинку. Вже пояснили, труїли щурів, а коти – то випадковість. Люди ж припускають, що місто таким чином зачищають від безпритульних собак та котів. У справі розбиралися наші кореспонденти. Цей підвал став могилою для 14 місцевих котів-безхатьків. Трупи тварин знайшли мешканці будинку, які підгодовували бідолах. Іще місяць тому тут мешкали із 20 котів. Тепер їх залишилося 4. Всі животні були знайдені мертві. От по длині цих окошечок, от де вони у нас приходили покушати. Це фото страшної знахідки. Перші 9 котів загинули у середині лютого. Решта за кілька тижнів потому. За поясненнями, люди прийшли в ЖЕК. Там повідомили, у підвалі труїли щурів. Подрядна організація приходить. І вони розбрасують, там, не розбрасують, а викладають яд в містах, де бігають криси. Підрядна організація – Київський центр профілактичної дезінфекції. Його представник стверджує, використовують отрути небезпечні виключно для пацюків у гранулах та брикетах. Антикоагулянт замедленного действия. Я вам показую, чим ми працюємо. Люди красивий яд діє в течение суток. Ми не працюємо красивим ядом. Утім, як запевняють мешканці, у підвалі жодних гранул. Все засипано невідомим білим порошком. От, смотрите, от цей білий нальот – це те, що травилось не так давно. Зоозахисники, в свою чергу, кажуть, за місяць у цьому спальному районі таких отруєнь зафіксовано сотні. Вытравлено около 600-700 животных. То есть всегда это можно решить. И ЖЕК прекрасно знает на самом деле ситуацию, где активные опекуны, где люди, которые отвечают за этот вопрос. Нужно было просто перед тем, как это делать, посоветоваться с этими людьми. Що ж насправді сталося у підвалі багатоповерхівки, має встановити поліція. Принаймні, на це сподіваються мешканці будинку. Уже написали відповідну заяву. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, Юрій Романюк. Новини. Телеканал «Інтер». Ви дивитеся новини і далі повідомлення з-за кордону. Українського журналіста Романа Цимбалюка, якого напередодні затримали у Москві, відпустили з відділку поліції. Спецкора інформагенції «Уніан» затримали за спробу взяти інтерв'ю аспіранта Московського університету Захара Сарапулова, який у річницю окупації Криму вивісив з вікна український прапор. Цимбалюк провів поліції 2 години. Він вважає своє затримання під час виконання журналістських обов'язків незаконним, а в українському МЗС такі дії взагалі називають провокацією зі сторони Росії. Депутат Російської Державної Думи вимагає перевірити інформацію про таємну імперію прем'єр-міністра Дмитра Медведєва. Про це комуніст Валерій Рашкін написав на своїй сторінці у Твіттері. Він же подав звернення до слідчого комітету. Нагадаю, на початку березня фонд боротьби з корупцією опозиціонера Олексія Навального опублікував результати розслідування щодо корупційної імперії Медведєва. Документи, зокрема, свідчать про злочинну схему, яка діє через благодійні фонди, контрольовані друзями одного курсниками та іншими довіреними особами глави уряду Росії. Першою закордонною поїздкою президента США Дональда Трампа стане саміт НАТО у Брюсселі. Він відбудеться за 2 місяці. В адміністрації Трампа зазначили, він обговорить із колегами витрати країн на оборону. Раніше американський президент назвав НАТО застарілою організацією, яка має багато проблем. Ця заява викликала занепокоєння інших членів Альянсу. Утім, зараз Білий Дім запевняє світ у своїй відданості НАТО. Нові ракетні випробування Північної Кореї зазнали фіаско. Ракети вибухнули за кілька секунд після запуску. Про це повідомили у Міністерстві оборони Південної Кореї. У самому Пхеньяні вже відповіли, що це усього лиш тренування на випадок американських атак.
Резолюції ООН забороняють Північній Кореї проводити випробування балістичних ракет, проте Пхеньян продовжує провокувати світове співтовариство новими і новими запусками. Щонайменше 9 тисяч мігрантів нелегально перетнули німецький кордон лише за перші два місяці 2017 року. Найбільше порушень зафіксовано на кордоні зі Швейцарією. За інформацією німецьких правоохоронців, найчастіше затримують афганців, сирійців та нелегалів, які прибувають із півночі Африки. Крім того, контрабандисти досі заробляють перевезенням мігрантів на офіційно перекритому балканському маршруті. 78 людей загинули від масштабних повеней у Перу. Вода знищила цілі райони, сильні дощі спричинили аномально висока температура води в океані. Метеорологи прогнозують, що негода триматиметься до кінця квітня. Це найбільші повені у Перу за останні 30 років. Значна частина країни зараз знеструмлена. Людям просто бракує їжі та води. Сусідні країни надають гуманітарну допомогу. Її приймають та розподіляють у президентському палаці у столиці Лімі. Людям терміново потрібна вода, їжа, предмети першої необхідності, щоб пережити ці надзвичайно складні часи, які, на превеликий жаль, скінчаться не скоро. Єгипет не підніме ціни на туристичні візи. Уряд країни планував підвищити вартість дозволу на в'їзд майже в 2,5 рази. Нові тарифи мали запровадити з липня. Та міністри передумали, як і раніше, єгипетська туристична віза коштуватиме $25. Піврічна мультивіза – 60. Дві картини Вінсента Ван Гога, викрадені 14 років тому, повернулися до музею в Амстердамі. Це полотна раннього періоду, вид на море у Сквенінгені та паства виходить з реформістської церкви у Нюнені. Їх знайшла італійська поліція у будинку одного мафіозі ще 2002 року. За словами директора музею, повернення експонатів стало одним із кращих моментів історії музею. Тепер полотна будуть у повній безпеці. «Смак Франції» – фестиваль під такою назвою напередодні влаштували у Парижі. Похизуватися своєю майстерністю з'їхалися близько 2000 кухарів із різних континентів. Чим дивували гостей, про це далі в сюжеті. Туристи фотографуються на Тріумфальній площі. Здавалося б, звичайна картина біля однієї з візитівок Парижа. Але ось ці кухарі з великим візком здивували людей навколо. Вони поспішають у саму Тріумфальну арку, а точніше у музей всередині неї. Саме там молоді кулінари з різних країн світу пригощають гостей смачними делікатесами. Ось там я скуштувала картоплю з соусом. Це щось неймовірне. Ми, звісно, не все запам'ятали на смак, адже тут стільки всього, що очі розбігаються. Фестиваль під назвою «Смак Франції» організовують уже третій рік поспіль. Відбирає учасників комісія найкращих шеф-кухарів на чолі з Аленом Дюкасом. Коли я починав працювати, знайти роботу було не тяжко. А от якщо зараз молодь обирає собі таку професію, то вже важко собі пробити шлях. Треба їм допомагати. Своєю історією про талановитого кухаря поділився і міністр закордонних справ Франції Жан-Марк Еро, який завітав на святковий фуршет. Я знаю одного молодого хлопця, який був у розпачі, і один шеф-кухар сказав йому: «Йди до мене працювати, я навчу тебе готувати». Буде дуже тяжко, але воно того варте. І потім я бачив, як вони разом працювали. І це було щось неймовірне. І я щасливий, що все так склалося. Фестиваль «Смак Франції» проводять і за межами країни за підтримки французьких посольств в усьому світі. Мета – продемонструвати такі цінності французької кухні, як сучасність, відповідальність, піклування про клієнта та гостинність. А ще популяризувати культуру вживання страв. Адже французька кухня – це багато овочів, фруктів, свіжих продуктів з мінімальним вмістом жиру. Це моменти, коли люди різного кольору шкіри та віросповідання збираються за смачною вечерею, забувають про всі конфлікти і насолоджуються процесом. Ось що характеризує французьку кухню. Надихнув французів на фестиваль приклад Огюста Ескоф'є, який у 1912 році започаткував обіди епікура з одним і тим самим меню в один день в містах по всьому світу для найбільшої кількості гостей. Спробували Францію на смак і в Україні. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Вишиванки для чотирилапих шиє дизайнерка з Дніпра. Попит на продукцію шалений. Скільки ж коштує такий одяг? Про це в наступному матеріалі.
Тілсман став законодавцем моди на патріотичне вбрання у Дніпрі. Першу вишиванку йому пошила господарка Вероніка. Дівчина-дизайнер 4 роки тому на День Незалежності вирішила вбрати свого улюбленця у національну одіж. Всі кричали: «Смотри, собака, вишиванки». Можна сфотографувати собачку, можна сфотографуватися з собачкою. Вот. Мы еще тогда шутили, что если бы Тилсману за каждую фотографию давали хотя бы по гривне, то ему как раз на вкусняшки бы хорошо хватало. Відтоді все й почалося. Після вишиванки дівчина почала розробляти дизайн патріотичних сорочок, брюк, спідниць, костюмів та аксесуарів. Каже, справа доволі копітка. Помилишся, бодай на 1 сантиметр і вбрання уже не пасуватиме. Знімаємо длину спинки від холки і до початку хвостика. І обхват груди в самому широкому місці. Виклала одне вбрання у соцмережі, інше – пішли замовлення. Катерина, що не дізналася про патріотичний одяг, замовила. Тепер у щось інше своїх улюбленців не вдягає. Дуже багато просто, там, проходя мимо, там, восклицають якісь там: «О, клас, вишиванка», і починають просто фотографувати, щоб там виставити в Інстаграм, або ж просто показати якимось своїм знайомим. Одну вишиванку Вероніка шиє близько 3 годин. Із прикрас і традиційний орнамент хрестиком і атласні бантики. Вбрання коштує щонайменше 240 гривень. Українську одежину дівчині замовляють навіть з-за кордону. Кілька нарядів уже носять 4 лапі у США та Чилі. Демонструють місцевим модникам. Що таке «Made in Ukraine»? Олена Мандалюк, Євген Коденцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. Мільйони квітів, сюрпризи та майстер-класи. На фестивалі тюльпанів наші журналісти почули цікаві розповіді про квіти, які вже кілька років поспіль б'ють рекорди весняних продажів. Який колір подобали цьогоріч українці та чим модно декорувати букети – дивіться далі у сюжеті. Даша, розкажи, який тобі тюльпанчик найбільше сподобався? Покажеш? А подумати тут є над чим. 30 видів, 30 різних відтінків та кольорів. Під Києвом стартував фестиваль квітів. У центрі уваги – безсумнівний лідер з весняних продажів – тюльпан. Це новинки, які ми вже производили в цьому році і будуть представлені у нас на наступний рік. Найзвичайніший сорт – це рококо. Прекрасно йде теж в композиції, в складні, дорогі композиції. На цьогорічний тюльпановий сезон, а це період від Дня Святого Валентина і до 9 березня, вітчизняні виробники закупили, виростили і продали близько 10 мільйонів квіток. Ось він – найпопулярніший колір тюльпана. Цього року українці купували такий найчастіше. А жовтий поступово втрачає славу поганої звістки. Він на 2-му місці за попитом. І, до речі, найароматніший з усіх тюльпанів. Окрім жовтого виду Strong Gold, яскравий аромат має ще рожевий із назвою «Династія». Решта не пахучі. Зате квіти використовують у кулінарії. Пелюстки смажать у клярі, додають у салати. А в Туреччині їх вважають священними. Другокласниця Катя свого фаворита на виставці обрала швидко, за улюбленим кольором. Мені найбільше подобалася ця квітка. А як ти думаєш, для чого квіти існують? Щоб хлопці дарували дівчатам. Трендове декорування цього року – вербові котики. Вони дуже пасують до тюльпанів, кажуть тренери з флористики. Оформлювати букети радять з використанням фіолетового та усіх відтінків блакитного. У дні фестивалю для охочих відчинені двері і теплиць, де всю цю красу вирощують. В течение там месяца они укореняются, процесс роста продолжается, они зацветают. Розвіяти весняну депресію прийшла Таїсія з подругою та дітьми. Каже, атмосфера надихає. Дуже затишно, дуже кольорові. Теж для цих діток враження кольорові, запахи тут чудові. І отримуємо задоволення. Галявини тюльпанів родом із Голландії та Німеччини милуватимуть око відвідувачів ще 3 дні. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер». І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск новин почнеться о 17:40. Дякую за увагу і вдалого дня.